Ями ливневі каналізації без решіток, розмітки немає або не видно. Тротуари і бордюри розбиті. Так виглядає частина вулиці Собранецької від торгового центру «Дастор» аж до словацького кордону. І це візитівка Ужгорода та й України. Адже сюдою заїжджають туристи зі Словаччини. Хоча й тутешнім ходити та їздити тут теж не до вподоби. Дуже в жахливому стані. Потрібний ремонт, тому що їдеш з машиною, машина колеситься, підбивають, підскакує машина. Що в жахливому стані. Там є містами, а містами також чого вийти не може. За границю приходять іностранці і говорять, а чому флажка немає? Ми кажемо, один флаг на всі ями. Анекдот такий. Та, що потребує, 100%. Потребує дороги, ремонту, асфальту. Можливо, якщо тут погана каналізація, то каналізацію зробити. Я думаю, потребує. Цю ділянку вулиці Собранецької таки ремонтуватимуть, обіцяють почати ще цього тижня і закінчити до кінця цього року. Про це повідомив ужгородський міський голова Богдан Андріїв на брифінгу. Дали дозвіл на порушення цілісності об'єктів благоустрою. Це фактично дозвіл для до початку робіт з демонтажу старої зливової каналізації по вулиці Собранецькій. Це на ділянці з перехрестя провулок Шевченка і до словацького кордону, де також найближчим часом буде проведений капітальний ремонт цієї ділянки вулиці. До уваги водіїв під час ремонту цієї ділянки Собранецької перекриють відрізок від перехрестя з вулицею Василя Докучаєва до перехрестя з вулицею Олександра Грибоєдова. Про це йдеться на офіційній сторінці Ужгородської міськради у Фейсбуці. Схема об'їзду затверджена Комісією з безпеки дорожнього руху та координації роботи автотранспорту. Також тут оприлюднена. Підготовчі роботи вже зараз тривають. Сьогодні відбудеться засідання транспортної комісії, де буде визначено шляхи об'їзду цієї ділянки, тому що там досить такий інтенсивний рух, там є перехрестя з вулицею Загорською, вулиця Докучаєва, фактично ця ділянка, яка з'єднює нашу міську клінічну лікарню, пологовий будинок, поліклініку, інтенсивний досить там рух, але в нас є можливість через вулицю Університетську, Кошицьку, Грибоєдова цю ділянку об'їхати, тому що зараз період відпусток можна значить, з такими невеликими обмеженнями, щоб не було скупчення транспортних засобів. Понад 8 мільйонів гривень з державного бюджету та півмільйона співфінансування із міського. Така сума передбачена на капремонт останньої частини вулиці Собранецької від провулка Єгерського до пункту пропуску на українсько-словацькому кордоні.